Найщиріше вітання усім, хто дивиться Калузьке міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. З 28 грудня до 4 січня вже вкотре делегація у складі депутатів Калузької районної ради, освітян Калущини та відділу освіти РДА перебували у Мюнхені. Цього разу візит був присвячений 105-й річниці з дня народження Степана Бандери. Поїздці традиційно посприяло німецько-українське наукове об'єднання імені професора Юрія Бойка-Блухіна та особисто зять Степана Бандери Андрій Куцан, який проживає у Німеччині. Запрошення відзначити річницю з дня народження національного героя України Степана Бандери у Мюнхені, де він похований, представники Калузького району отримали ще влітку, коли Андрій Куцан з дружиною гостювали у нас. Такі візити завжди спонукають молодь, зокрема, вивчати важливі сторінки нашої історії. На прес-конференції, якщо ви пам'ятаєте, звернути увагу нам на нашу молодь, на підростаюче покоління, саме виховати нову людину, нову людину, якраз вони, от вже ті будуть українці, які будуть жити в тій Україні, про яку мріяли наші борці за нашу незалежну Україну. І ті, які ще сьогодні, залишилось їх дуже мало, учасників вояків УПА, які приймали участь у боротьбі за незалежність, особливо в кінці 40-х і в 50-х роках. І про це націлював Андрій Куцан у своїх зверненнях до молоді у нас. Наших краян, як завжди, гостинно зустріла рідна школа в Німеччині. Тут навчаються 70 дітей, викладають 4 предмети українською мовою. Делегація з Калущини побувала у будинку, де проживав і був убитий Степан Бандера. До речі, Андрій Куцан хотів відновити табличку, на якій писало б, що тут жив національний герой, але наразі дозволу йому не надали. Побували в офісі Степана Бандери, частина якого орендована, а інша продана німцям. Наша мета була одна – це вшанування пам'яті, віддати честь нашому національному герою. Адже перед тим ми мали розмову із Андрієм Куцаном по телефону, де він сказав, що день перед тим були вже родичі із Франції і Великобританії, які вшанували пам'ять свого родича Степана Бандери. А ми вже безпосередньо прибули на 1 січня. Андрію Куцану уже минуло 80 років, але він і досі пам'ятає усі події, пов'язані з Степаном Бандерою, адже був їх очевидцем та сучасником. Він показав сімейні фотоальбоми з усіма підписами і датами. Відвідали цвинтар, де була відправлена панахида на могилі Героя України. Заспівали гімн України. Приєднався до нашої делегації онук Степана Бандери Орест з двома дітьми. Про нього склалося хороше враження. Андрій Куцан показав і інші могили українців діаспори. До речі, він регулярно оплачує за благоустрій могил, оскільки такі послуги у Німеччині платні. У майбутньому планують створити документальний фільм чи видати монографію про цей відрізок з життя Степана Бандери. То я думаю, що надалі ці поїздки мали би бути підкріплені то фахівцями, істориками, журналістами. Кажу, це теж, бо ті вихідці Західної України. І думаю, що історія Української повстанської армії мало дослідження, мало ми її знаємо, мало то вивчаємо, щоб передати учням. Кажу, перше, що варто, на мою думку, але кажу, це буде десь розглядати рада комісії, ввести чи в старших класах, чи в 9-11 класах курс вивчення історії УПА. І якраз і ці матеріали мали би бути основою для вивчення тієї історії. Поїздка мала навчальне, пізнавальне і виховне значення. Німці дивувалися, що українці не святкували Новий рік удома, а захотіли здійснити цю поїздку. Із солідарності з нашими краянами зустріли 2014 рік на одну годину раніше. Патріотизм за кордоном виявився не меншим, і вони висловлювали своє захоплення Євромайданом. Німецька сторона подарувала делегації з Калущини дві книжки та портрет Степана Бандери голові районної ради Василю Дзунзі. Цьогоріч виповниться 55-та річниця вбивства Степана на Бандери. Тож улітку представників Калузького району знову чекають у Мюнхені. У четвер, 9 січня, у Купанках відбулася урочиста сесія сільської ради, де заступив на посаду новообраний сільський голова Василь Романович. Голову обрали на дострокових виборах 15 грудня минулого року із перевагою у 71 голос.
Вибори у Копанках відбулися 15 грудня минулого року. Василь Романович переміг, набравши 297 голосів 893 виборців, які взяли участь у виборах сільського голови. Під час засідання 31-ї урочистої сесії Копанківської сільської ради новообраний сільський голова заступив на посаду, подякувавши за підтримку громаді і водночас окресливши новий формат роботи. Зараз Копанки отримують новий формат влади. Це відчує кожен житель села. Але ви повинні зрозуміти, товариство, сам я цього зробити не зможу. Мені буде необхідна підтримка всіх жителів села, особливо депутатів сільської ради, на що я дуже розраховую. Я хочу сказати ще декілька слів, щоб ви зрозуміли, в чому суть. Реально влада в селі належить громаді. Розумієте, так? Я є слуга цієї громади зараз. Я прийшов сюди служити громаді. Я зроблю все для того, щоб змінити село. Ми не зможемо вирішити, напевне, всі проблеми сільські за такий малий термін. Але повірте, я прикладу усіх зусиль заради цього. 27-річний Василь Романович є одним із наймолодших сільських голів Калуського району. До того, як заступити на посаду, він працював директором земельно-кадастрового госпрозрахункового бюро Калуської міської ради. Наразі сільський голова очолює Калуську міську організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А 2010 року як представник цієї політичної сили був обраний до Калуської міської ради. До слова, на сесії сільської ради не приїхали очільники районної влади. Проте прибуло представництво із міста. Рекомендували нового сільського голову, керуючий справами виконкому Калуської міської ради, Наталія Бабій. Мені дуже приємно, що ваше село очолює молодий перспективний голова Василь Романович. Знаєте, два роки спільної такої праці, ентузіазму, доброти, благородства у цієї молодої людини є дуже багато. Я просто дуже прошу вас усіх. Дайте йому можливість реалізувати свої амбіції, свої бажання, свої прагнення не для власного збагачення. В нього ще цього нема, він ще молодий, а для того, щоб щось змінити. Іншим рішенням депутати ввели Василя Романовича до складу виконкому сільської ради. Надалі перейшли до неофіційної частини сесійного засідання, заслухавши віншування і колядки від працівників і активістів Народного дому села Копанки. До речі, Василь Романович пообіцяв уже наступного дня приступити до ознайомлення і вирішення проблем Копанок. Як пріоритет називає відсутність системи каналізації та поліпшення ситуації із питною водою. На іншу проблему натякнули депутатам і голові самі селяни під час віншування, побажавши надалі виступати у теплому приміщенні Народного дому. З року в рік в нашому місті народжується все більше малюків. Лише за півтора тижня Нового року в пологовому будинку Калуської ЦРЛ появилося на світ 40 немовлят. Першою у 2014 році народилася дівчинка. Вже минуло декілька років відтоді, як в пологому будинку Калуської центральної районної лікарні покращились умови перебування породіль. З року в рік тут підвищується рівень народжуваності. 2013 рік в пологому будинку закінчився плідною працею. За 2013 рік в пологому будинку народилося 1465 малюків. Це порівняно з минулим роком на 12 малюків більше. Було 10 двійнь, тобто народилося у нас 10 дітей з двійнят. Народжувати до Калуша приїжджають із різних районів області, та найбільше із Калуського. Професійні лікарі та сучасна апаратура дають можливість молодим мамам відчути усю радість материнства. Також дуже багато у 2013 році до нас приїжджають з інших районів родити. Найбільше було з Рожнятівського району, але також приїжджають із Долинського району, з Галицького району, а також міста Івано-Франківська. В основному переважають у нас природні роди, тобто партнерські пологи, але бувають також багато є і кесарських родин. Цього року в новорічну ніч першою народилася дівчинка вагою 3 кілограми 300 грам. Щаслива породілля на третій день після пологів уже була вдома.
Цьогорічні і новорічні свята виявилися досить спокійними для травматологів. За словами лікарів, у святкові дні у медустанови Калуша майже не було поступлень із травмами, якщо не врахувати один випадок, який стався 4 січня. Саме цього дня у відкритий каналізаційний люк впав мешканець міста. Щороку з настанням зимового періоду травматологічне відділення Калуської центральної районної лікарні поповнюється новими пацієнтами. Та цей рік став винятком. Через теплу погоду менше травмувань та переломів. Новорічні свята також для калузьких травматологів виявились досить спокійними. Новорічні свята для лікарів-травматологів пройшли більш-менш спокійно у порівнянні з минулими роками. Поступало хворих відносно мало. Можна це списати на відсутність снігу і льоду, тому свята в нас пройшли спокійно. Якщо на Новий рік не було поступлень із травмами, то 4 січня поступив хворий, який впав у відкритий каналізаційний люк. Заслуговує уваги хворий Пукіш, який поступив 4 січня вечором 22:45, упав у відкритий каналізаційний люк. Але травми в нього не важкі, забій поперекового відділу хребта, зараз він у нас дообстежується, комп'ютерну томографію йому проводимо і думаю, що довго він у нас не затримається. Ну, вважаю, що зменшення кількості хворих, як і травмованих на вулиці, так і побитих, можна пов'язати не тільки з відсутністю снігу, а з тим, що люди тепер стали свідомі, більше часу проводять на Майдані, менше вживають алкогольних напоїв, і тому нам стало працювати трішки легше. За словами медиків, часто до них звертаються хворі із ускладненням тієї чи іншої травми, причиною якої є пізні звернення до лікарів. Це ускладнює роботу травматологам. Легше допомогти тим, хто звертається своєчасно, буквально в день травмування. Дев'ятого січня в Калузькому льодовому палаці «Нафтохімік-Арена» стартував уже традиційний міжнародний дитячий турнір з хокею на призи товариства «Карпат-Нафтохім». За звання кращих боролися 5 команд, в тому числі одна з Білорусі. Новорічно-різдвяний хокейний турнір серед дитячих команд на призи товариства «Карпат-Нафтохім» уже став традиційним. В льодовому палаці «Нафтохімік-Арена» він проводиться втретє. З минулого року, коли до Калуша приїхали юні хокеїсти з Бреста, змагання набули міжнародного статусу. Цього разу у турнірі бере участь команда з іншого білоруського міста – із Пінська. Окрім сябрів, позмагатися за звання кращих на калузькому льоду виявили бажання ще 4 команди – спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з Харкова, Дніпро із Херсона, Галицькі Леви з Новояворівська та наші Білі Ведмеді. В перший день змагань 9 січня, ще до церемонії відкриття, відбулося 3 матчі. Харків'яни здобули перемогу над херсонцями, але програли спортсменам із Новояворівська. Калушани поступилися білорусам. На урочистому відкритті юні хокеїсти отримали новорічні подарунки від Діда Мороза, пісенне вітання від Снігоруньки та напутнє слово від почесних гостей. Начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної держадміністрації Мирослава Карабіна, заступника міського голови Калуша Галини Романко, заступника генерального директора товариства «Карпат-Нафтохім» Юрія Безуглого та інших. Цілком можливо, що найталановитіші учасники даного престижного турніру з часом стануть досвідченими хокеїстами і виступатимуть на зимових олімпіадах. Таку надію висловив Мирослав Карабін. Як відомо, Україна подала заявку в Міжнародний олімпійський комітет на проведення у себе через 10 років зимових олімпійських ігор. Ці сьогоднішні учасники турніру, які проходив в місті Калуші, за 10 років, чому вони не можуть бути учасниками Олімпійських ігор, якщо буде постійне тренування і проводяться різні такі заходи, як сьогодні ми проводимо. Я впевнений, що серед них ми можемо почути прізвища тих спортсменів, які будуть захищати честь України, тут і білоруси є, які будуть захищати честь своєї держави на Олімпійських іграх. Наприкінці листопада, під час пленарного засідання сесії обласної ради, Калузький льодовий палац було передано в обласне управління як комунальне підприємство. Це, на думку Мирослава Карабіна, сприятиме належному утриманню і функціонуванню спортивної арени. Ми вже передали власність обласної ради, тобто управлінню спорту цей об'єкт.
Зараз плануємо десь біля 500 тисяч виділити коштів з обласного бюджету на утримання, тобто працівників, апарату, який буде працювати у льодовій арені. Ну а в цілому, я думаю, що кожен повинен, і міська влада Калуша, і районна влада Калуша, і Карпатнафтохім, і обласна адміністрація, обласна рада, ми всі повинні об'єднатися і робити все можливе для того, щоб тут була можливість займатися дітям, тут повинні рости здорові діти, ну і, звичайно, тренуватись. Коли буде з кого вибирати спортсменів, то, напевно, ми зможемо формувати збірну команду Івано-Франківської області, яка буде здатна і вигравати збірної команди Київщини, Донеччини, Львівщини. Але для того треба спільно нам все робити. Тому я думаю, що основна задача така мене як керівника управління спорту все-таки спільно з депутатами обласної ради все-таки знайти можливість виділяти кошти на утримання цього об'єкта, щоб він практично працював, хай би 10 місяців, 9 місяців в рік, для того, щоб діти мали можливість тренуватися. Незважаючи на непросту економічну ситуацію, товариство «Карпатнафтохім» знаходить певні кошти і на підтримку льодового палацу, і на розвиток дитячого спорту. Підприємство наше вклало сюди, звичайно, не такі гроші, як будову, але і ремонт зробили, і широко йде майже 500 тисяч гривень на оплату за електропостачання. Останнім часом ми підтримуємо нашу дитячу команду «Білі медведі», допомогли їм з'їздити в Білорусь, там виступити. Тут же традиційно третій раз проходять такі змагання. Напередодні Нового року за сприяння «Карпатнафтохіму» відбулися змагання з волейболу та настільного тенісу серед шкіл міста та району. 10 січня стартував футзальний турнір, а краща хокейна команда визначиться в результаті триденних льодових баталій. І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти.